є живий приклад. Людина, я не знаю, скільки він програв своїх коштів, але він побратимам був винен 700 тисяч гривень. Скільки? І не зрозуміло, 700 тисяч гривень. І не зрозуміло, скільки боргів він має по кредитам. Це те, що він був винен там своїм побратимам. Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава ЗСУ! Ігроманія в Збройних силах України – тема, про яку насправді чимало хто мовчить, зокрема в командному складі і самі воїни, їхні родини, але це реально проблема. Про що я, друзі? Військові масово програють в онлайн-казино зароблені бойові. Потім погутів ще більше потрапляють в борги. Для багатьох азартні ігри стали такими собі ліками від стресу і джерело додаткового позитивного адреналіну. Чому виникла така проблема і яка реакція влади? А також поговоримо про те, як Росія може використати таку пристрасть військових до онлайн-казино проти їхньої ж безпеки. Додивіться це відео до кінця. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, це канал, на якому ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Вся команда працює щодня, тому підпишіться на наш ресурс і будьте з нами щодня. Поїхали! Отже, друзі, першим публічно про таке явище, як лудоманія, інакше кажучи, ігрова залежність, розповів боєць ЗСУ, солдат-аеророзвідник 59-ї бригади, звати його Павло Петриченко. Це зараз його коментар про побратима, який винен 700 тисяч гривень, які програв у казино. У нас є живий приклад. Людина, я не знаю, скільки він програв своїх коштів, але він побратимам був винен 700 тисяч гривень. Скільки? І не зрозуміло, 700 тисяч гривень. І не зрозуміло, скільки боргів він має по кредитам. Це те, що він був винен там своїм побратимам в суміжному з нами підрозділі. В себе в підрозділі ми за цим слідкуємо, тому що ведеться робота. Як бачите, я не байдужий до особового складу. І мене це просто до рівня держави підняло питання. Щоб побороти це явище, Петриченко пропонує запровадити певний реєстр і процес верифікації гравців під час воєнного стану, щоб чітко розуміти, хто це, коли і за яких обставин робив. І вже зареєстрував петицію на сайті Офісу Президента. Звучить назва цієї петиції так: обмеження роботи онлайн-казино. Одразу скажу, що за кілька годин ця петиція набрала 25 тисяч голосів, необхідних для розгляду главою держави. Президента просять внести до Верховної Ради невідкладний законопроєкт, який передбачатиме: перше, на час воєнного стану заборону азартних ігор та доступу до онлайн-казино для військових; друге, заборона реклами азартних ігор із використанням символіки Збройних сил України. Я одразу вам скажу, друзі, що до нас чимало звертаються рекламодавців із пропозицією розмістити рекламу азартних ігор. І ми всіх їх посилаємо в ліс. Чому? Тому що нас дивляться військові, тому що нас дивляться люди, які можуть потім на цю водку причепитися і далі мати величезні проблеми. Тому попри те, що канал міг би заробляти, ми відмовляємо абсолютно всім, хто займається розміщенням реклами казино. Третє, заборона благодійним фондам співпрацювати із учасниками грального бізнесу. Як це працює? Гральний бізнес, ви знаєте, відомі, зараз не буду їх піарити, марки, вони кажуть, що, мовляв, ось ми дуже добру справу робимо для Збройних сил України, ось буде такий-то чемпіонат, а ми гральні ігри, азартні спонсори, то подивіться, який ми відповідальний бізнес. Ні, ви не відповідальний бізнес. Заборону військовим частинам приймати на баланс майно у вигляді благодійної допомоги від учасників грального бізнесу. Заборону ломбардам приймати дрони, тепловізори та інші схожі товари подвійного призначення. І останнє – зобов'язання інтернет-провайдерів та мобільних операторів блокувати веб-сайти нелегального казино. Вже ввечері Зеленський відреагував на петицію і доручив Службі безпеки України, Держспецзв'язку, Мінцифри та РНБО проаналізувати питання роботи онлайн-казино. Сьогодні дуже швидко зібрала необхідні голоси петиція щодо тематики казино онлайн, платформ гральних,
про те, як це поширено і як це впливає на частину суспільства. Я доручив голові Служби безпеки України, Держспецзв'язку, Мінцифрі та секретарю РНБО зібрати мені всю аналітику з цього питання і наступного тижня запропонувати рішення. Яка ще небезпека може бути в цих іграх, друзі? Автор петиції припускає, що російські онлайн-казино можуть отримати доступ до особистих даних військовослужбовців, щоб потім вплинути на їхню безпеку. Чимало із вас, напевно, напише: «Б'яніно, слухай, ну люди різні, ЗСУ – це теж зріз суспільства, тому варто розуміти, що вони мають голову або не мають голову і на це пристають, як на фронті, так і в реальному житті, тому не перебільшу проблему». Але, друзі, повірте мені, ця проблема є величезною і дуже тонким чином психологічно зараз це впливає на людину. Чому взагалі працює цей механізм ігрової залежності з точки зору психології? Пояснюється це заміщенням норадреналіну, кортизолу і серотоніну, гормонів стресу і радості. Під час боїв виділяється величезна кількість цих гормонів. Вони сильно б'ють по центральній нервовій системі людини. Коли солдата виводять із зони бойових дій, у нього починається умовна ломка. Тож небезпеку на полі бою, аби ці всі гормони мати, він замінює на гру в азартні ігри. Звісно, ми не знаємо точної кількості залежних в Збройних силах України від онлайн-ігор, але можемо стверджувати, що це дійсно повальне явище. Воно існує. Ми почитали в коментарях в Тіктоці, спеціально не полінувалися, зайшли під тематичним відео. Багато людей діляться схожими історіями, багато родин, дружин, сестер, матерів діляться схожими історіями, побратимів. Причому серед них є коментарі і самих військових, які не можуть відмовитися від цієї залежності. Що з цим робити? Окрім петиції, запитаєте ви. Постає питання, як на практиці заборонити дорослій, дієздатній людині витрачати гроші туди, куди йому хочеться. Приміром, інвестиційний банкір і фінансовий експерт Сергій Фурса впевнений, що заборона онлайн-казино – рішення, яке не спрацює. Він наводить приклад 2020 року. В цей час діяла заборона на азартні ігри, втім чорний ринок значно зростав. Тим паче особливо складно проконтролювати онлайн-ринок. Взагалі в Україні існує, щоб ви знали, друзі, спеціальний орган. Він називається «Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей». Її очільник – пан Іван Рудий, який сам є колишнім військовим, ще в січні запропонував внести зміни до закону. Що ці зміни? Вони би дозволили командирам батальйонів вносити військовослужбовців, які є ігроманами, до реєстру, яким обмежено доступ до участі в азартних ігор. Зараз, згідно із законом, це можуть робити лише члени родини першого ступеня споріднення. По суті, наразі це єдиний законний спосіб обмежити людину в її ігроманії. Ну і цікава статистика, друзі. 2023 рік. До цього реєстру людей з ігровою залежністю було внесено понад 3 тисячі осіб. Більшість із них звернулася із заявою самостійно. Тим часом зараз Верховна Рада України хоче ліквідувати КРАІЛ та автоматизувати видачу ліцензій у сфері азартних ігор, ну, тобто цей орган ліквідувати, який займається врегулюванням. А також заборонити рекламу азартних ігор і казино в медіа, як класичних, так і онлайн. Про це заявив депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Що ж до казино та військових? Він каже, що закон передбачає таке обмеження, що до участі військових будуть передані до уряду, який оперативно зможе врегулювати ситуацію, включаючи абсолютно повну заборону. Ось такі справи, друзі. Дійсно, це є проблемою. Я пам'ятаю, ще кілька місяців тому ви надсилали мені відео, як військовий їхав з фронту в потязі «Укрзалізниці», і хтось ззаду із наших підписників сидів і зі спини зняв, як він грав це онлайн-казино. І написав: «Яніно, це проблема». Але тоді вона не мала такого
масштабу публічного, аби стільки людей в країні переймалися тим, що за халепа спіткала наших військових. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, як думаєте, чи варто ввести повну заборону, чи це якісь обмеження, можливості людини самому вирішувати, яким чином витрачати гроші. Хочу почути вашу думку. Дякую вам за довіру, обіймаю, шлю вам сердечки, надто тим, хто нас дивиться в ЗСУ. В описі, друзі, до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми робимо це щодня, робимо чесно, віддано і нецензуровано. Не забудьте поставити дзвіночок, аби сповіщення про наші відео з'являлися у ваших гаджетах. Обіймаю вас всіх, друзі. Залишайтеся на цьому каналі.